Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. День підтримки і краси організували в Черкасах для дружин загиблих воїнів. Крім майстер-класу з догляду за обличчям і волоссям, подарували процедури в салоні краси, а також можливість опанувати нову професію, безпосередньо пов'язану з красою і здоров'ям. Більше розкаже Ірина Цимбал. Цих особливих клієнток у салоні краси зустрічають тепло і з подарунками. Спочатку розмова про догляд за шкірою обличчя та волоссям. Далі – процедура у подарунок і можливість отримати нову професію. У нас в салоні, в нашому навчальному центрі, який працює вже дуже багато років, вони можуть отримати професію масажиста, майстра манікюру, косметолога. І я сподіваюся, що це допоможе їм якось рухатись далі. Тетяна і сама косметолог, але каже, на відвідування салонів завжди бракує часу. Тому нині від запрошення не відмовилась. Обрала масаж. Дуже полюбляю цю сферу, хоча приношу красу нашим дівчинам, а на себе, як завжди, не вистачає часу. Тому з радістю погодилась прийти на такий захід. Вибрала масаж, тому що сама працювала довго, маю проблеми зі спиною. Тетяна – дружина українського воїна, який віддав життя за свою родину і країну. Він дуже любив, полюбляв рок-музику, і от у нього улюблена група була «Манавар». Тобто «Man of War», «Мужчина війни» або «Воюючий», там, його так хлопці називали «Манавар». З повномасштабним вторгненням Олексій щодня ходив до військкомату, згадує жінка. Забрали 8 березня торік. Після навчань перекинули на Донеччину. Марінка, Авдіївка, Ясинувата. Пройшов саме пекло. Дуже тяжко було. Практично вони тримали фронт з одним автоматом. Вони були 150 метрів від супротивника і тримали як тільки могли. В будь-яких умовах, тобто вони і не їли по 3 дні, і мокрі, брудні, дуже-дуже тяжко було їм. Загинув Олексій унаслідок артилерійського обстрілу 22 червня під Ясинуватою, виконуючи бойове завдання. Рана на серці Тетяни не гоїться і досі. Каже, забуває про все з онуком, якому 1 рік і 4 місяці. Він народився у війну під час тривоги у сховищі пологового. Дуже-дуже потрібно якнайбільше общатися, тому що як в мене, я закриваюся в собі, дуже тяжко це переношу. І єдине, що мене так тримає, то це мої діти, мій онук, це моя така отрада. Трішки розслабляється Тетяна під час лікувального масажу. Однією з 5 процедур, які цього дня дарує салон, це мужнім жінкам. Манікюр, догляд за обличчям, візаж і зачіска. Я це відчуваю як якусь частинку реабілітаційної програми, тому що жінки потрібно бути гарною, доглянутою. І коли вона знаходиться в стресі, в такому в стані важкому, вона обично деякий час вона не робить цього. І зараз це гарна програма. Я їй можу сказати, що я її підтримую. Це вже другий день краси і підтримки для дружин загиблих захисників. Підтримувати військових, родини загиблих – нині обов'язок суспільства, кажуть організатори заходу. Адже війна торкнулася кожного, і кожному під силу нині робити, що може. Всі ми зобов'язані тим людям, які захищають, тим родинам, чиї чоловіки, сини, брати пішли на захист. І я це розумію як мати, бо мій син з 25 лютого 22-го року пішов на фронт. Ми всі повинні підтримувати один одного. Такі дні підтримки і краси для жінок загиблих воїнів у цьому салоні хочуть зробити традиційними і організовувати раз на 2 місяці. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», єдині новини.